Сатана чітко загрожає розуму лжевченнями. Знаєте, так, ну от, хитро, перекручено Євангелію. Він знайде відступників, які будуть триматися за це. Ви подивіться, Сатана навіть знайшов відступника серед учнів Ісуса Христа, які апостолів, які були поруч з ним, з Ісусом. Він десь намацяв це серце. Люди часто коряться, о Боже, кому ви коритеся? Він навчився викоритись тим, хто направляє вашу віру в протилежну сторону від того, що сказав Христос. Від того слова, яке посилає Бог через Ісуса Христа. Вам одне лише придумали і відкрили, щоб направити віру вашу таки в одне. Боженьку, дай. Боженьку, дай, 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 подай. Тільки, щоб ви не знали, що ви маєте робити в тому чи іншому випадку. Він вам придумав ілюзії, якісь картинки і якісь служіння, задоволення. Справді, але в Посланні до Коринтян, 2 Коринтян 5:7 говориться, бо живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, що бачимо. В що вірите? Ось вам цяцька, дивіться. Бачите? Бачите? Та? Це не рукотворний образ. Хто не знає, де він взявся? Ну він чудотворний. Нерукотворний. А ви бачили, як на небі? Бачили? Ви бачили, там хмарка зробила Ісуса? О! Кості? Знаєте, кості, у нас є такий мерлець один. Ой, ні, святий, святий, мощі цілий. Він такий. Ми йому взуття міняємо час від часу. Він ходить по морю. Гріб закриває настільки міцно, відкрити ніхто не може. Спробуй вискочити з човна, а човен хай пливе. Він буде йти по морю і спасе тебе. Тільки я не знаю, чи в цей день він буде йти, правда. Хитрощі д'явола. Зробити з людей отупілих справді. Наскільки дійшли до чого, що три голови Іоанна Хрестителя. Вони навіть між собою не можуть домовитися. Бабло, гроші. Гроші. А поцілувати голову, це вам не просто так. Це вам не цяцька. А плаче образ, мироточить. І все це, щоб ви бачили. Ось видіння. Видіння. Тітка. Якась тітка явилася дітям. Наговорила, наговорила, наговорила. Діти прийшли, розказали. Каже, якась тьотя приходила. Та яка тьотя? Та Діва Марія. Діти, свят, свят, свят. А що там з дітьми тими? Марія поставила захист над ними чи ні? Хтось читав про це? Ось видіння. Православні. Видіння. Православні поприїжджали, вглядаються в небо. Вогонь зараз йде. Ніде не летів, як Хаймерс прилетів. Раз, піп виходить свічкою, горить. Щось я робить. На гробі Господньому православні москальського патріархату і українського патріархату, і всяких патріархатів православних, а католики заздрять, їм не дають, щоб вони собі вогонь взяли, мусять прикурювати від православних, то вони собі гріб другий зробили, ще поки що вогонь не сходить, ну, надіються. Це таїнство поки що. А в нас копія Фатіми, один в один. Чули? Не відрізниш. Вона подорожуюча копія Фатіми Богоматері. Копія, бо вона. Цікаво. А хто ще має двійників, знаєте? О, знаєте. Дивитеся новини. А русські протестанти? Хіба пройшли вони випробування? Ні. Вони прийняли за священну війну вбивство людей. Я вже навіть не кажу християн. А тих, хто не йшли війною, хто жили собі, та мирно жили взагалі-то. Я розумію, що дуже багато було неправди фінансової, економічної. Одні збагачувалися, другі бідні, не могли вилізти, будемо казати, своїх боргів. Знаєте, головне для людей зробити, щоб вони собі якимось чином все-таки знайшли хоча б в смітнику їжу. Вони будуть жити, якось виживати. Але ми навіть не озброювалися. Тупо сиділи.
дорожки будували в кінці. Бо перед тим все вже розікрали. А тут на тобі. Танки тепер по тих дорожках їздять. Ніхто ж не думав про війну. Ні, це ви. Примітивний удар. Цей таракан, знаєте, з вусами. Безбожник. А протестанти підтримують. А наших протестантів заклинило. Та мало хто говорить. Ви знайдіть, от знайдіть, хто без них одиниці. Їхня проповідь не має ніякої сили, не має ніякого значення. Вони не прийшли випробування. І сморід розноситься і від них. Особливо хто з тамтої сторони. І не тому, що проти України, а тому, що проти Бога. Проти Христа. Вони насміялись над заповідями Ісуса Христа. Священна війна, я думаю, ви її відчуєте і на своїй шкірі. А вже відчуваєте. Мені шкода лише наших хлопців, молодих. Всі як актори, подивишся, справді. Чи молоді, чи старші, всі такі гарні. Такі усміхнені. Наче посилають з небес нам привіт і кажуть, ми месники Божі, не переживайте за нас. Коли мені цей чоловік, який приїхав і розповідав з передової, і казав, коли в окопах я перший раз побачив вибух снаряда недалеко від цього окопа, я відразу прийняв Ісуса Христа, покаявся і кликав Його: Ісусе, будь зі мною. Месники Божі, я дякую Богові за вас. Я дякую за ваше покаяння, хоча воно таке важке. А що тим протестантам, тому московському патріархату і усім тим, хто каже, що вірить в Ісуса Христа, і хто сьогодні підтримує цю бісовщину московського патріархата разом з їхнім головним сопастирем Путіним і їхнім пастирем Кирилом, звичайно, і їхніми попами. І вам, протестанти московського патріархату, я весь час кричу. Я просто кричу словами Христа. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.